Гей, вітаю всіх! Хочу зараз показати декілька відео Глобохо. Це мій улюблений сет, і він має декілька правил. Щоб його ефективно виконати, необхідно їх дотримуватись обов'язково. Перше правило. Випускаємо големів достатньо так широко, для того, щоб під їхнім прикриттям маги могли нормально зачистити боки. Для чого це робиться? Для того, щоб вишибали і герої зайшли всередину, а не пішли по краям. Як правильно випускати бомберів? Обов'язково випустити спочатку одного бомбера, як тільки він добіг до стіни, випускаємо всіх трьох. Якщо щось йому завадило, значить чекаємо або шукаємо інший хід для бомберів. Далі, бачимо, випускаються герої і вишибали, і вони заходять всередину так, як і планувалось, тому що боки зачищені. На ворожий клан касл кидається отрута. Кидається отрута зі свого клан каслу п'ята, створюється коридор для хогів. По цьому коридору зараз випускаються хоги. І в тих місцях, де ми бачимо зосереджено багато дефу, або можливо розмістити дві гігантські бомби, ми кидаємо хіл, бажано трохи-трохи наперед, але трохи наперед. Це нас атака від Ігоря. Ігор у нас учасник ЛВК, другого дивізіону ЛВК. Його основний арт грає за український клан Українці. Ну і бачимо, далі добиття бази відбувається хогами, королева, і у нас ще живі залишаються маги. Тепер таке саме майже Глобохо в моєму виконанні. Дивимось. Так само я шукаю, значить, з якого місця незручніше зайти, щоб не відразу големи попали на ворожий клан касу, тобто щоб вони були не в радіусі його дії. Знову випускається один бомбер, добіг, випускаємо три інших бомбера. Так, боки в цей час вже зачищені, можна випускати героїв і вишибав. Для того, щоб зайти всередину, кидаємо джамп. На ворожий клан касл кидаємо отруту. Як кинули, одразу здається дві отрути тут. От у нас одразу і королеву ми зачепили ворожу. Так, війська перед заходом заходять тепер всередину. І коли я була побачила, що в мене основний деф арбалети зосереджені на големах, я випускаю хогів. У нас якраз утворився такий коридорчик. Так, трохи невеличка заміночка. Біжуть хоги. Ось я поки тримаю другий хіл, тому що я бачу, що тут нема не сплешуючих дефів, не місце, де можуть бути гігантські бомби, і вже біля мага, який сплешує по всіх хогах водночас, я кидаю хіл. Так, королева не живе, і тому добиття бази дуже швидко відбувається. Дракончик, що в мене є. Так, і остання атака з цієї серії, хоча мені хочеться ще показати мою атаку з КВ в клані Пояс Оріону, там, де я зараз на КВ задіяна. Ну, і тут дуже схожа база була на те, що ми першу дивилися, але тут я побачила, що в нас є місце дуже далеке від всього, що стріляє по повітрю, тому випустила дракончика для зачистки. Магів теж бажано впускати трохи раніше, ніж големів, якщо до них не достає деф, тому що тоді зачистка відбувається набагато швидше і глибше. Ось дракончик навіть вже допомагає чистити за стіною. Навіть дістав до мага. Розчистили, випускаємо героїв, випускаємо вишибал, накриваємо ворожий клан касл отрутою.
І весь передзахід, вже коли він всередині базі, накриваємо рейнджем. Дуже швидко вони всі проходять всередину. І по коридору випускаємо хогів. Арбалет у нас зараз стріляє по військам передзаходу. Це дуже зручно. Хогі від нього ніяких пошкоджень не отримують. І зараз другий хіл я вибираю теж уже біля башні бомберів і сплешуючого мага. Також там є вірогідність, що буде гігантська бомба. Так, ось вона тут і є. Але під хілом хоги не зазнають жодних пошкоджень від неї. Навіть дві. Все. База знов-таки добивається. Королева жива, боулери, і маги, і ще один лук є навіть. Запасі. Ну, зараз за статистикою цей сет визнаний найстабільнішим на КВ, особливо якщо це турнірні, тому що відьми, кулі, вони заходять, але буває з ними часто і проколи. Ще хочу подивитися атаку Ігоря, але це вже буде не го-бо-хо, а го-хо, просто голем з хогами. Він, цей сет використовується на тих базах, там без боулерів, там, де королева стоїть досить близько і її можна швидко забрати просто без боулерів одними героями. Ну і голем використовується як танк. Також для зачистки тут дуже добре використали гіганта. І під його прикриттям зайшли добре маги, теж почистили серединку. Клан Касл цей, в цьому випадку беруться хоги. І ми бачимо, що королева з королем під прикриттям голема заходить в цю секцію з ворожою королевою. Також бажано зараз нам виманити клан Касл. Хогів ніколи не можна випускати, якщо ще клан Касл живий. Ось він виманився, королева зараз з ним справиться, тим більше там є отрута ще. І, в принципі, вже готовий коридорчик для хогів. Якщо ми не беремо боулерів і не беремо, нам не потрібно брати рейдж, і на цій базі нам також не потрібно брати джамп, ми собі дозволяємо брати 4 хіла і хохи себе будуть почувати досить впевнено з 4 хілами. Тим більше коридор досить вузький і можна просто перекрити цими хілами всю базу. З кланкаслу випускаються 7 хохи. І останній хіл буде використано на останню секцію. Отрута також використовується на скелетиків. Дуже багато хогів в даному випадку вижило. А також жива королева у нас і живі декілька магів. І база зачищається в 3 зірки. Тобто, якщо ми бачимо, що ворожа королева стоїть в радіусі досягнення големів, там вона не всередині захована, то можна використовувати такий сет. Але пам'ятаємо, що обов'язково треба також вбити клан Касл.